Війна триває, а він ніде не зник. Ковід продовжує уражати людські організми. Так, на Львівщині зафіксували 40 нових випадків захворювання. Госпіталізували 13 осіб. За даними Львівської обласної військової адміністрації, у стаціонарах наразі перебувають 256 пацієнтів, 37 хворих у реанімації. Таким чином, ліжкова мережа заповнена на менш як 5%. Окрім того, медики нагадують і про вакцинацію. Зробити щеплення проти коронавірусної інфекції можна у спеціальних пунктах. Для цього необхідно звернутися до сімейного лікаря. Якщо хтось виїжджає за кордон, то в найближчих населених пунктах до рубежів можна провакцинуватися в закладах охорони здоров'я. У великих кількостях нині наявні вакцини CoronaVac, а також Pfizer і Moderna. До слова, центри масової вакцинації населення зараз не працюють. Після того, як переселенці прибули в ту чи іншу райадміністрацію, вони зареєструвалися, і коли вже їх розміщують в певні поселення, то, звичайно, в найближчу поліклініку вони можуть звернутися за такою медичною послугою.